театру «Схід-Опера» майже сотня артистів. Тут репетирують нову оперу «Вишиваний. Король України». Я б хотів тату колись перейти на то. Свою партію репетирує Володимир Козлов. Він виконуватиме головну роль Василя Вишиваного. Ну, це, мабуть, найскладніша партія, яка була в моєму житті. Це приклад найскладнішої сучасної музики, сучасної опери, сучасного вираження емоційності, слова та змісту, нівелюючи оперний вокал. Тобто це перше, що потрібно донести зміст оперному співаку, потрібно працювати як драматичний актор. Володимир каже, репетиції нині щодня, і поки артисти відпрацьовують на сцені хореографію та партії, у цехах театру дошивають костюми. Це на російську армію, так вони будуть одягати. Доробляють сценічний одяг і для головного героя. У Вишиваного 6 костюмів. Це костюм там, де він кадет. Ось цей костюм. Це там, де він кадет. Ця опера про австрійського ерцгерцога Вільгельма. Він походив із найстарішої в Європі монаршої династії Габсбургів. Жив у минулому столітті, ще замолоду захопився Україною. Подорожував, писав вірші і був прихильником незалежної України. У Першу світову керував українською сотнею, де й отримав друге ім'я – Василь Вишиваний. Вона відгукується мені саме в вираженні себе через емоційність та слово. Він розповідає прості речі простою мовою. Він нагадує нам, що ми – це ми. Лібретто до опери написав харківський письменник Сергій Жадан. У постановці задіяли 200 артистів, встановили триярусну конструкцію. Її вага – 5 тонн, каже режисер Ростислав Держипільський. Вона створена трьохярусною за принципом українського вертепу. Кожна частинка цієї конструкції вона працює. Ось тут, кажу, у нас це ще буде дороблено, тут мають бути панелі, це будуть кімнати, це будуть камери, де катували. От бачите, я не знаю, я не бачу балетний зал для балярин. Величезна складність полягає в тому, що сама конструкція з'явилася буквально позавчора, вона була вибудована, і додатково весь репетиційний процес ми вибудовували у фоє. Ми не боги, щоб все в фоє передбачити, тому зараз тут полягає складність в тому, щоб поєднати все з оркестром, з мікрофонами, помістити це в декорацію. Ця опера – спільний проєкт України та Австрії. Так і обирали постать головного героя, розповідає продюсерка Олександра Саєнко. Опера є експериментом, тому що, в принципі, за часи незалежності не створювалась українська національна опера на фактичному матеріалі історичному. За нашими оцінками, це найдорожча постановка України за всі часи незалежності. За нашими підрахунками, це близько 17 мільйонів гривень. Прем'єра відбудеться наступної суботи. Олександра Новосел та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.